проекте. Подобно цветку зацвела, и никаким ножом ее не срезать. Я чекала. Ну, звичайно, я была майже там сама, ну, якась там передостання, чи якби я ж їх ніколи не рахувала. А я так довго думаю, боже, що ж так довго, невже мій час? Передостаннє місце у 9-му раунді дістається. Серце мене так от. Мені все здається, що це видно. От реально там, в одежі, які я є, що це видно просто, от як воно в мене стукає. Страшенно стукає. Ірині Борисюк! Я дуже боюсь цього ефіру, страшенно. Я не думаю, що він буде тяжелим для неї. У неї були гораздо більш складні тури. Гораздо більш складні. Ірочка, абсолютно проста річ. Англійський там. Я цього дуже боюсь, тому що я... Це не моє. Я ніколи, і я не знаю, ні за які гроші не співала б англійською мовою, ні за які. The there at those, да? You're for me, the... Ну, вона привикла, щоб вот, все було ідеально. Все слова на місці. Произношення англійське, щоб було чітке і, по можливості, ідеально, максимально ідеально. И вот это желание совершенства, оно приводит к нервным срывам. Но мне эта песня вообще не идет. Вопрос сейчас самодисциплины. Вот сейчас у всех реально могут сдать нервы. Конечно, не время. Ни время, ни место. Она потом себе никогда этого не простит. Терпение нам. Сил тебе, девушка в борьбе с языковым барьером. Я уверен, что она сможет собраться. В нужный момент она будет знать текст и будет абсолютно в состоянии достойно выступить. Дав би Бог, я тільки це Бога і прошу, щоб мені просто відкрилося дихання на виступі, на самому прямому ефірі. Борисюк. The kindness on your mountain top was burning like a silver flame. Siren of beauty and love, a Venus is her name. She's got it, yeah baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, it's your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, it's your desire. Crystal eyes making every man melt. Black as a dark night, she wants good, but no one else can. Oh, she's got it.